Слава Ісусу Христу! Дорогі христі, брати і сестри! Минає 124-й тиждень Великої повномасштабної війни, війни, яка знову в цих днях принесла багато лиха, горя, страждання, крові і сліз нашій багатостраждальній Україні. На лінії фронту ідуть жорстокі бої, які мають тенденцію до загострення. Росіяни за всяку ціну намагаються осягнути політичні цілі військовими засобами. Ці дні були для російських військ найбільш кривавими з найбільшими втратами. Майже кожного дня росіяни втрачають більше тисячі своїх військовослужбовців убитими і пораненими, десятки видів різної зброї, починаючи від систем. Артилерії, закінчуючи літаками різного типу і класу. Наші мирні міста і села теж того тижня були в епіцентрі тяжких ударів по цивільній інфраструктурі. Наш мужній Харків цього тижня майже кожного дня переживав удари так званими керованими авіабомбами. В останніх днях вони були найбільш потужнішими. Наш Херсон кожного дня потерпає від російських ударів і обстрілів. Але найбільш кривавими ранами на мапі України є міста часів Яр і Покровськ, які фактично росіяни майже рівняють із землею, незважаючи ні на що. Жертвами найбільш таких масованих атак знову ж таки є мирні жителі. Серед них жінки і діти. Наша церква намагається рятувати людське життя, бути там, де найважче. Ми намагаємося рятувати людське життя, помагати в евакуації з тих зон найбільшого військового протистояння. Цього тижня теж загостилася енергетична криза України. В деяких наших містечках і селах по 10 12 годин немає світла. Всі думають, цікаво, що буде зимою. Але незважаючи на ніщо, Україна бореться, незважаючи на ніщо, наші медики, волонтери виконують своє завдання, всі ті, на плечах яких лежить відповідальність за цивільну інфраструктуру наших міст і сіл, день і ніч працюють для добра України. Тому теж і сьогодні. Хочемо промовити на весь світ. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Харків та громади, які страждають від російської агресії, відвідав владика Миколай Бичок із Австралії. Єпископ єпархії святих верховних апостолів Петра і Павла з осідковому місті Мельбурн. Його супроводжував патріарший економ Української греко-католицької церкви Отець Львомир Єворський. Гості завітали в катедральний собор святого Миколая Чудотворця в Харкові, де зустрілися з владикою Василієм Тучапцем, некзархом Харківським. Під час зустрічі сторони обговорили нагальні потреби мешканців Харківщини, які значно зросли з причини наступу російських військ на Вовчанськ. У день пам'яті блаженних новомучеників Української греко-католицької церкви це коли Конрада і дяка Володимира прийме, отець і глава ОГКЦ, очолив архієрейську божественну літургію з нагоди щорічної всеукраїнської прощі до страчу із блаженнішим Святославом чисельно співслужили єпископи української греко-католицької церкви з України та за кордону, молячись разом із прочанами в наміреннях за Україну. З нагоди 30-річчя священства отця і глави ОГКЦ, яке він відзначав 26 червня. Місцева громада зі страчу подарувала блаженнішому Святославові архієрейські ризи. Після літургії блаженніший Святослав зустрівся з родинами загиблих військових із Яворівщини, висловивши пошану та подякувавши. За їхніх рідних, що стали героями України. Російські війська вдарили двома ракетами іскандарем по місту Покровськ, що на Донеччині. Голова Донецької обласної військової адміністрації Філашкін заявив, що це один із найбільших ворожих ударів по цивільних за останній час. Поранені 40 людей серед постраждалих троє дітей, двоє дівчат віком 11 і 12 років та 12-річний хлопець, загиблих четверо, зруйновані приватні сектори, об'єкт цивільної інфраструктури. Україна провела обмін полоненими з Росією. Додому повернулись 90 українців. Звільнили 32 надзвардійці, прикордонників, 17 15 представників військово-морських сил, 15 бійців Збройних сил України та 8 тероборонівців, серед них 59 оборонців Маріуполя, з них 52 бійці, які вийшли з Азовсталі. З полону визволили також 5 нацгвардійців, які охороняли Чорнобильську атомну електростанцію. Оційним туристів визволили з полону. Священики у отець Іван Левицький та отець Богдан Галета, які пробули в російській в'язниці півтора роки. Вдома їх викрили росіяни з окупованого Бердянська 16 листопада 2022 року. Звинувачували в нібито в зберіганні зброї і тероризмі. Однак, провина священиків перед росіянами була одна: вони були вірними Богові Українській греко-католицькій церкві та Україні. Продовж цих років українці щиро молилися за полонених у цій радемтористів. А єпископи і глава Української греко-католицької церкви постійно нагадували про них папі Франц. Сиску, зокрема, у Ватикані зберігається хрест, молитовник Верветься і фото отців Івана та Богдана. Цієї неділі ми в Україні святкуємо неділю всіх святих, ми споглядаємо плоди дії Духа Святого у серці людини. Ми сьогодні єднаємося з усією небесною, прославленою церквою. Святими, які сьогодні уже перед Божим Престолом на небесах моляться за нас, ті святі є нашою підтримкою, вони реально активно беруть участь у захисті людського життя теж сьогодні у військових обставинах України. Святкуючи ці великі святі дні. 27 червня ми спогадували свято Миколая Чернецького і його 24 співмучеників, мучеників комунізму. Ми пережили особливу подію і особливу радість. Разом із майже 90 військовополоненими -ма вдалося звільнити з російського ув'язнення нарешті звільнити наших ісповідників віри. Наших страстотерпців, і ромонахів, чину найсятішого ізбавителя отця Івана Левицького і отця Богдана Гелето. Ті емоції, які нас переповнюють, коли ми вдивляємося в обличчя цих героїв, можна висловити словами українського поета Олександра Олеся, який казав: журба і з радістю обнялись. Радість, тому що наші герої живі, а журба від болю, коли ми дивимося в їхні обличчя, коли ми обіймаємо цих страстотерпців і бачимо, що з ними зробили російські кати у тому жахливому ув'язненні. Ми сьогодні тішимося. Що чинці чину найсвятішого ізбавителя справді начебто продовжують подвиг владики Миколая Чернецького, і наших героїв підпільної церкви, тих героїв, які мучили ті самі, які колись були комуністами, а сьогодні є расистами. Ми сьогодні тішимося, що Господь Бог зберіг наших отців при житті. Сьогодні в ту таку радісну мить я хочу висловити щиру вдячність усім тим, які робили все можливе, щоб цей день довгождана мить настали. Я хочу висловити від власного імені, теж від імені усієї нашої церкви вдячність святішому отцеві папі Францискові, який особисто брав участь у звільненні наших отців ардемтористів Богдана і Івана. Незважаючи на великі перешкоди, бо їхній час ув'язнення тривав більше, ніж півтора року, все ж таки успішною виявилося зусилля саме Ватиканської дипломатії. Я хочу подякувати усім працівникам дипломатичних структур апостольської столиці. Особисто кардиналу Паролінові, державному секретареві Ватикану, його еміненції кардиналові Матео Дзуппі, якого святіший отець уповноважив, щоб дбати про визволення українських бранців і полонених. Особливо вдячність апостольському нунцеві в Україні, архієпископовісфальдесу Кульбокасу. Вдячність сьогодні лунає усім вірним нашої церкви, мільйонам українців, які молилися за порятунок і звільнення наших отців. Ми сьогодні відчуваємо, що Господь Бог вислуховує наші молитви. Він зберіг наших ісповідників віри третього тисячоліття при житті для якоїсь особливої місії, особливого слова до України. І до цілого світу. Ми сьогодні хочемо подякувати Господу Богу за те, що наша церква і надалі в тих страшних обставинах війни свідчить Христову істину, що наша церква служить Богові і своєму багатостраждальному народові, обіймаючи наших отців, дякуючи Господу Богу і всім добрим людям за їхній порятунок. Ми разом ідемо вперед до перемоги України. Сьогодні більше 28 тисяч українських цивільних осіб перебувають в російському полоні: це журналісти, лікарі, представники місцевого самоврядування, священнослужителі, представники культури. всі ті, Кого росіяни вважають небезпечними виявами ідентичності українського народу? Ми сьогодні мусимо всі разом продовжити боротьбу за звільнення усіх українських бранців, зокрема цивільних осіб, бо їхнє утримання є проти будь-яких міжнародних правил, звичаїв ведення війни, міжнародного права як такого. Нехай Господь Бог вислухає наші молитви, які разом із нашими ісповідниками віри, разом з нашими вірними на окупованих територіях ми щоденно до нього заносимо. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, дай перемогу українському народові над тими, хто прийшов забрати у нас життя і майбутнє. Боже, ти є нашим життям, Ти є нашим мамбутнім. від Тебе до України прийде справедливий небесний мир. Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!